Сьогодні в Токіо стартували 32-гі літні Олімпійські ігри. Грандіозну спортивну подію відзначили і у Дніпрі. Символічне відкриття ігор провели в Олімпійському будинку. Там зібралися олімпійські чемпіони минулих років та спортивна громадськість регіону, як запалювали олімпійський вогонь і піднімали прапор Національного олімпійського комітету, бачив і наш В'ячеслав Куліш. Урочисто відзначили старт літніх Олімпійських ігор у Токіо. На святковому параді юні спортсмени, тренери, спортивні чиновники і олімпійські чемпіони Дніпропетровщини минулих років. Підняття прапору Національного олімпійського комітету, хоч і символічна подія, але дуже особлива. На неї з нетерпінням чекали 5 років. Честь підняти стяг на флагшток випала олімпійському чемпіону з вітрильного спорту Ігорю Матвієнко. Флаг. Я чувствовал вот эту энергию Токио, ту энергию наших атлетов, которые будут там сейчас сражаться, завоевывать медали, получать максимально хорошие результаты. И, конечно, все они вернутся с победой, я в этом уверен. А ось олімпійський вогонь запалив у Дніпрі наш земляк і олімпійський чемпіон з важкої атлетики Юрій Зайцев. Далі він передав факел юним спортсменам, які зробили з ним символічне коло стадіоном. Олімпійський чемпіон каже, вірить в успіх наших спортсменів у Токіо. Я от имени ветеранов олимпийцев, от себя лично хочу пожелать нашим олимпийцам из Днепра, олимпийцам нашей Украины успехов и успешных стартов на этих Олимпийских играх, чтобы они приехали с медалями, прославляя нашу страну. Водночас наша олімпійська чемпіонка з академічного веслування Анастасія Коженкова поїхала до Японії, щоб підтримати національну олімпійську збірну. Скайпом вона розказала, як наші спортсмени влаштувалися в олімпійському містечку та який у них настрій перед стартами. Сьогодні увидела Марію Тимірову, яка зустрічилась, я бігала сюди, вона там нова. Вона щаслива, дуже рада, що улыбаюся. Тільки в глазах можна прочитати спортсмена, як він, що він з ним ходить, і без цього не вдасть. Видела двох тенісів, старших, теж вони вже побували на корті, говорять, що їм подобається. Першими з дніпропетровських олімпійців на старт вийдуть бадмінтоністка Марія Улітіна, фехтувальник Богдан Нікішин і плавець Денис Кисіль. Нагадаємо, Олімпіада в Токіо триватиме до 8 серпня. Загалом за медалі змагатимуться 158 українських спортсменів. 9 із них представляють наш регіон. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».